В ефірі новини. Дивіться у випуску. Національний банк України ініціював початок нової хвилі благодійної акції «Смілива гривня». У другу неділю вересня в Україні відзначають День нафтовика і газовика, а також працівників нафтопереробної промисловості. Ізмаїльська спортсменка Діана Пойда стала абсолютною чемпіонкою світу з греплінгу у розділі «Ноугі». З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 8 вересня орієнтовно такі. 267 540 осіб особового складу, 4529 танків, 8726 одиниць бойових броньованих машин, 5753 артилерійські системи, 754 реактивні системи залпового вогню, 507 засобів протиповітряної оборони, 315 літаків, 316 гелікоптерів, 4570 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1455 крилатих ракет, 19 кораблів, 8264 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 860 одиниць спеціальної техніки. Цієї ночі російські терористи вп'яте за тиждень атакували ударними безпілотниками Одещину. Наші сили ППО знищили 14 шахедів над Одеською областю. Уламками збитого безпілотника пошкоджено нежитлову будівлю. Також сталося загоряння сухої трави. Пожежу оперативно ліквідували. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. Під час минулої атаки російських шахедів на Ізмаїл городяни за 3 години зібрали понад 300 тисяч гривень на тепловізійні приціли для сил ППО Ізмаїльського району. Ротарі клуб «Ізмаїл» вже передав 2 тепловізійних приціли, і вони вже на бойовому чергуванні. Ще один буде передано завтра. Крім цього, на залишки коштів від збору замовлено потужний комп'ютер для військових, який допомагатиме опрацьовувати інформацію про повітряні цілі, що летять у напрямку Ізмаїла та району. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Національний банк України ініціював початок нової хвилі благодійної акції «Смілива гривня». Упродовж наступних 3 місяців – з 4 вересня до 30 листопада – по всій території України триматиме збір монет номіналами 10, 50 копійок, а також 1, 2, 5 і 10 гривень. Докладніше дивіться у сюжеті. Національний банк України ініціював початок нової хвилі благодійної акції «Смілива гривня». Упродовж наступних 3 місяців – з 4 вересня до 30 листопада – по всій Україні триватиме збір монет номіналами 10 та 50 копійок, а також 1, 2, 5 і 10 гривень. Сума зібраних коштів буде перерахована на потреби Збройних сил України. Благодійна акція «Смілива гривня» насамперед спрямована на дітей та молодь. Саме вони стали рушійною силою під час першої хвилі акції, що відбулася у 2022 році. Минулого року до неї долучилися понад 2 тисячі колективів. Із них 81% – це навчальні заклади. Здебільшого це стало можливим завдяки зусиллям педагогів, які заохочували дітей та їхніх батьків до благодійності. Долучитися до акції може кожен. Для цього необхідно зібрати монети і принести їх до відділень банків-партнерів – Приватбанку, Ощадбанку чи Пумбанку. Також доречною буде організація колективного благодійного збору коштів у навчальних закладах, серед громад певного району, житлового комплексу, на роботі або в інших спільнотах. Це дасть змогу долучитися та робити добрі справи усім небайдужим. Наталя Гаврилова для програми новин. Свято День нафтовика і газовика, а також працівників нафтопереробної промисловості в Україні відзначають у другу неділю вересня. Цьогоріч Ізмаїльське управління газового господарства також відзначає свій ювілей. Йому виповнюється 70 років. Докладніше розкаже наш кореспондент. Свято День нафтовика і газовика, а також працівників нафтопереробної промисловості в Україні відзначають у другу неділю вересня. Дата заснована в 1993 році, тобто у 2023 році. День працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості.
промисловості України припадає на 10 вересня. 10 числа сентября ми відмічаємо праздник День нефтяної і газової промисловості. Я хочу поздравить всех работников нефтяной, газовой и перерабатывающей промышленности с этим профессиональным праздником. Пожелать им крепкого здоровья и их семьям, потому что эти люди, которые связали свою жизнь с этой профессией, это люди, которые отдают всего себя 24 часа в сутки. Варто зазначити, що цьогоріч Ізмирське управління газового господарства також відзначає свій ювілей. Йому виповнюється 70 років. У 23-му році якраз Ізмирському управлінню газового господарства 70 років, ювілейна дата. Тому всіх ветеранів, працюючих в цьому управлінні, і працівників я поздравляю з цим ювілеєм і бажаю довгих-довгих років життя. У нафтовій та газовій промисловості зайнято близько 1% населення України. Ці люди щодня займаються видобутком природних ресурсів, тим самим вносячи величезний внесок у економіку та розвиток країни. Газове господарство на сьогоднішній день виконує дуже важливу, дуже таку відповідальну роботу за те, що у кожного із 36 тисяч абонентів, які ми обслуговуємо, и сотни предприятий, которые мы обслуживаем, стоит огромный коллектив. Стоит коллектив, который выполняет тяжелую и профессиональную работу для того, чтобы у вас всегда было тепло, для того, чтобы у вас всегда был уют. Щороку в Україні з'являються нові технології видобутку. Галузь розвивається. Наразі Ізмирське управління газового господарства повністю готове до осінньо-зимового сезону. Ми вже підготувалися, можна сказати, к осінньому зимньому періоду і сподіваємося, що все буде добре і ми з достоїнством пройдемо цей період. Микола Антонович Біляй окремо відзначає згуртованість, спрацьованість та відповідальність колективу Ізмирського управління газового господарства. Враховуючи військовий стан, колектив і надалі продовжує виконувати свої обов'язки на благо місцевих жителів. Цьогоріч ізмирським газовикам вдалося виконати ряд ремонтних робіт та оновити обладнання. Хотілося ще б відмітити колектив, який настільки слажено працює і настільки слажено виконує профессиональную задачу, что вот мы даже в этом году намного больше сделали, чем в те прошедшие годы. Мы в этом году выполнили проектные работы по Дунайской, перемычке Дунайской, там около 1 000 000 гривен, своими силами выполнили и для того, чтобы улучшить газоснабжение целого региона. Это у нас регион Барановки, и там около 3 000 до 5 000 населения, которые мы спокойно можем теперь часть отключать, часть переключать і подавати газ, якщо навіть якісь будуть аварійні ситуації. В рамках ремонтних робіт була проведена заміна катодних станцій та планується замінити шкафні установки, розповідає начальник Ізмирського управління газового господарства Микола Біляй. Ми в цьому році катодні станції поміняли, і ще збираємося поміняти до кінця року, збираємося поміняти 3 шкафних установки. Это на Фанагорийской, это в Броске. И для того, чтобы снова же стабилизировать давление в системе, чтобы люди почувствовали. За вже сформованими традиціями українські газовики завжди прагнуть дотримуватися високого професіоналізму та компетентності у своїй нелегкій праці. Коллектив, работая над этими задачами, имеет под собой одну задачу – улучшить транспортировку газа к вашим домам, к вашим предприятиям. И потому мы будем это все, новое оборудование, новую технику покупать и совершенствовать. Микола Антонович нагадує населенню, що у українських газовиків важка і часто небезпечна праця. Транспортує від АГРС
газ до вашей плиты, до котла или до колонки, вы должны понимать, что за этой работой стоит огромный коллектив. И коллектив этот выполняет работы, и сам газ не попадает к вам. Для того, чтобы он попал, надо его еще редуцировать из 50 килограмм на 12, с 12 на 6, из 6 килограмм на 3, из 3 килограмм на 250 миллиметров, на 150 миллиметров. И это огромный труд. И хотелось бы, чтобы за этот труд люди понимали, что нужно платить. Потому что без вашей оплаты за транспортировку мы существовать просто не сможем. У професійне свято ми вітаємо всіх, хто пов'язав свою трудову діяльність з цим нелегким трудом. І бажаємо вам міцного здоров'я, впевнених успіхів і досягнень на професійній ниві, великого щастя та невгамовної енергії. Зі святом! Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. Два прикордонних наряди від Ізмаїльського загону майже одночасно затримали на українсько-молдовському кордоні по одному порушнику. Один з них намагався незаконно перетнути кордон поблизу села Нові Трояни, сподіваючись, що його не помітять через високу кукурудзу, а інший сподівався швиденько перетнути кордон поза пунктом пропуску Табаки. Але рух навіть на досить значній відстані відчула німецька вівчарка та просигналізувала кінологу. Зазначимо, один з чоловіків вже намагався незаконно перетнути кордон на цьому напрямку. Однак та спроба для нього також виявилася невдалою. На порушників складені протоколи за спробу незаконного перетинання державного кордону України. Справи скеровано до суду. З 21 по 24 серпня у Варшаві проходив чемпіонат світу з греплінгу, у якому приймала участь ізмаїльська спортсменка-тренерка клубу ММА «Ізмаїл» Діана Пойда. В перший день змагань ізмаїльська амазонка виборола золото та стала абсолютною чемпіонкою світу з греплінгу у розділі «Ноугі». Докладніше дивіться у репортажі. З 19 по 23 серпня у Польщі проходив чемпіонат світу з греплінгу серед дорослих, юніорів та кадетів. 8 спортсменів Одеської області у складі національної збірної команди України взяли участь у цьому міжнародному старті, у тому числі ізмаїльська спортсменка, тренерка клубу ММА «Ізмаїл» Діана Пойда. З 19 по 23 августа в Польщі, в місті Варшаві, проходив відкритий чемпіонат світу по греплінгу «Гі» і «Ноугі». В составе сборной Украины выступала одна измаильчанка, спортсмен и начинающий тренер клуба ММА «Измаил» Пойда Диана Игоревна, которая завоевала золото и серебро. Золото она завоевала в разделе «Ноуги» – это борьба без кимоно. И серебряную медаль чемпионата мира она завоевала в разделе «Ги» – борьба в кимоно. 21 серпня на першості світу з греплінгу ізмаїльська амазонка виборола золото у розділі «Ноуги» – боротьба без кимоно. В этом году я отобралась на два чемпионата мира по ММА и по грэпплингу. Поехала я на один чемпионат мира по грэпплингу с 19 по 24 августа в Польшу, в Варшаве. В первый день я заняла первое место в ноу-ги. І во второй день зайняла второе місце в ГІ. Вже вкотре ізмаїльська амазонка здобуває високі нагороди на світових турнірах, розповідає тренер дівчини Максим Журавльов. Хочу сказати, що це третій чемпіонат світу, на якому приймає участь ізмаїльська спортсменка, в якому приймає участь. Перший чемпіонат її по казахскому двобою, вона стала чемпіонкою. Второй був чемпіонат в Абу-Дабі по смішаним єдиноборствам ММА. В прошлом году она стала серебряной чемпионкой мира. И в этом году она завоевала золото и серебро по грэпплингу. То есть я считаю, что это очень высокий результат. Это результат упорного труда, трудолюбия и выполнения поставленных целей. Від імені Федерації панкратіону та греплінгу Бессарабії та клубу ММА «Ізмаїл» тренер Максим Журавльов висловлює подяку всім, хто докладає величезних зусиль для розвитку греплінгу, а саме Магомеду Магдієву, президенту Всеукраїнської федерації греплінгу України, Олександру Мандрику, віце-президенту Всеукраїнської федерації греплінгу України, Лерніку Мусайляну, віце-президенту Всеукраїнської федерації греплінгу України, а також всім ізмаїльцям, хто допомагав та підтримував спортсменку. Окрема вдячність Збройним силам України за те, що маємо можливість тренуватися та прославляти нашу країну на міжнародній арені. Ізмаїльські спортсмени показали результат. Я вважаю, що це не маленький результат. І хочу поблагодарити всіх наших воїнів, які зараз захищають нашу родину, нашу країну від російської агресії.
благодаря им мы имеем возможность выезжать, мы имеем возможность тренироваться, мы имеем возможность достигать таких успехов даже сейчас в наше тяжелое время. Наразі клуб ММА «Ізмаїл» готує наступних переможців до чемпіонату світу з греплінгу, який проходитиме цієї осені у Греції. 13 октября этого года также состоится чемпионат мира по греплингу в Греции, в котором примут участие в составе сборной Украины три девочки клуба ММА «Ізмаїл». Это тоже три измаильчанки. Это Сербова Екатерина, это Смелянская Влада и Отрощенко Ангелина. Эти девочки прошли отбор на чемпионате Украины, завоевали призовые места и попали в сборную. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. На Одещині під час купання у ставку загинув чоловік 1964 року народження. Про це повідомили у прес-службі ДСНС Одеської області. Чоловік зник під час купання у місцевому ставку в селі Нова Долина. До служби порятунку повідомлення про зникнення надійшло сьогодні вночі. Зранку водолази ДСНС почали пошуки. Тіло чоловіка дістали з води та передали правоохоронцям. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі на вихідні дні – дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 44 копійки, продати за 38 гривень 16 копійок. Євро – купівля 39 гривень 82 копійки, продаж 41 гривня 16 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі на вихідні дні очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 12-14 градусів, в день 26-28 градусів. В Одесі ясно, без опадів. Вітер змінних напрямків 2-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 16-18 градусів, в день 21-25 градусів з позначкою «плюс». Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі izmailtv онлайн та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.